Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 серпня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 260 820 особин за добу, 550, і поранено 782 460 ПСИ-головців за добу, 1650, танків, 4396 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин, 8554 одиниці за добу, 15 артилерійських систем, 5403 одиниці за добу, 24 реактивних систем залпового вогню, 728 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони, 498 одиниць за добу, 1 літаків, 315 одиниць гелікоптерів, 316 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 4378 одиниць за добу, 11 крилатих ракет – 1411 одиниць, кораблів-катерів – 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 7854 одиниці за добу, 31 спеціальної техніки, 808 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine!